Тут близько 18 яблук. Також морква. Тут плюс-мінус 8-10 морквин, тому що вони на тарті. До акції «Годуємо патріотів» долучився кропивничанин Микита Коряк. Вдома робить заготівлі для узварів та швидких супів для військових. Першу партію приготував за 2 доби, сушарка працює цілодобово. Якщо я не можу воювати там, я можу воювати тут. Я можу допомагати хлопцям, які там їжею, може ще чимось, будь-якими волонтерськими діями я можу допомагати їм, тому я повинен це робити. Уже засушені овочі та фрукти волонтери приносять до Гончаренко-центру, фасують інгредієнти згідно з технологічною картою, пакет вакуумують та вкладають до нього текст рецепту. З одного такого пакування за 15 хвилин можна приготувати 7 літрів гарячої страви. Із пшеничною крупою суп козацький, рисовий бандерівський, укропський з вермишелю. Борщ лагідний домашній. Є такі моменти, де неможливо приготувати, де кухні, як то кажуть, поряд немає. Тому для хлопців гарячого з'їсти це відповідно в користь. А наші захисники все-таки мають бути нагодовані, тому що інакше як. До приготування швидких супів долучилося за 2 десятки кропивничан. За кілька годин запакували 378 пакетів. Історія цієї ініціативи, вона сягає початку війни, коли 8 років тому спільнота волонтерів і волонтерок в Кропивницькому почали сушити сухі борщі і супи. Їм тоді не було де фасувати. Така потреба знову виникла, і ми радо надаємо простір наш, тому що у нас столи, які можна совати, які можна виставити в одну лінію, у нас тепло. Наразі волонтери потребують круп, пластівців, зіп-пакетів. Долучитися до ініціативи «Годуємо патріотів» може кожен. Актуальну інформацію для бажаючих допомогти публікують на одноіменних сторінках у соцмережах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.